Сьогодні у випуску: виловили мерця подружжя під час прогулянки вздовж річки, знайшло труп. Покусані ноги та обличчя. Тричі за один день безхатні собаки напали на дітей. Не завжди знайомство з безпритульною твариною закінчиться на гарній ноті. Новий сезон з новим ремонтом. У Палаці культури Карачуни розпочалися заняття. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському. Про найактуальніші теми дня, що минає, готові розказати наші кореспонденти. У студії працює Наталя Болденська. Посилення оборони. Українську частину Азовського моря найближчим часом почнуть пильнувати активніше. Про це з трибуни Верховної Ради заявив Петро Порошенко, виступаючи із щорічним посланням про внутрішнє і зовнішнє становище України. Також гарант анонсував налагодження виробництва високоточного ракетного озброєння у нашій країні. За словами президента, планується розробка боєприпасів для новітніх систем артилерії, бронетанкової техніки та інших засобів ураження. Петро Порошенко також наголосив, що має намір викреслити з Конституції норму, що дозволяє базування Чорноморського флоту у Криму. А я подам до парламенту відповідний законопроект, бо останнє слово в цьому питанні, дорогі мої, за вами, за Верховною Радою України. І з Конституції пропонується викреслити норму, яка дозволяє базування Чорноморського флоту в Україні. Після того, як ми повернемо Крим, російської бази в Севастополі точно більше не буде. У свою чергу, Верховна Рада підтримала інший президентський законопроект щодо ЄС та НАТО. Йдеться про внесення змін до Конституції, що сприятимуть реалізації європейських і євроатлантичних прагнень України. Народні депутати 321 голосом погодилися відправити документ до Конституційного суду для отримання висновку на внесення змін до Конституції. А от остаточне голосування відбуватиметься вже на наступній сесії Верховної Ради не раніше весни 2019 року. Директора теплоцентралі звільнили. Про це стало відомо 21 вересня. Подробиць припинення роботи керівника поки що немає. Невідомо й те, чи пішов він за власним бажанням. Криворіжцям він запам'ятається позитивними рішеннями господарських розбіжностей з обласними електриками, які ледь не залишили місто без опалення. Загалом директор очолював теплоцентраль з 2017 року. Нагадаю, під час останнього мітингу, коли нардеп Костянтин Усов провів протестувальників у будівлю держпідприємства, виявилося, що директора на місці немає. Тоді парламентар обурився відсутністю інтересу у керівника теплоцентралі до долі людей. Раніше нардеп Усов поставив ультиматум: або підприємство встановить містянам прилади обліку, які дозволять економити взимку, або цю проблему вирішать без теперішнього керівництва. Відзначу, учасники мітингу підтримали це рішення. Человек должен выполнять возложенные на него задачи, а не прятаться от людей. Получается, если бы не Константин Усов, мы бы не попали тогда на прием. Так нельзя. Нужно быть открытыми. Опалювальний сезон може розпочатися невчасно, а все через незрозумілий механізм виділення обсягів газу для регіонів Нафтогазом. З 1 жовтня компанію позбавляють законних механізмів визначення та розподілу номінацій блакитного палива. Крім того, ситуацію ускладнюють борги населення за вже спожиті ресурси. Про це заявили на засіданні постійної комісії депутатів міськради із питань житлово-комунального господарства. У міськвиконкомі кажуть, на сьогодні Криворіг практично готовий для подачі теплоносія. Нагадаю, тепло до осель містян за законом мають подавати за умови зниження середньодобової температури повітря до не менш ніж 8 градусів протягом принаймні 3 днів. 1 жовтня у НАК «Нафтогаз» не буде повноважень виділяти, визначати, надавати газові номінації. Як воно буде далі, ми ще не зовсім розуміємо, пов'язуємо це, скоріш за все, з тим питанням, що на даний час прем'єр-міністр з профільними міністерствами, з фондом
проговорюють можливість або неможливість фактично підвищення тарифів на газ. Покусані ноги та обличчя. 20 вересня у Кривому Розі безхатні собаки покусали аж трьох людей. У Саксаганському районі хвостатий накинувся на дівчинку, у Покровському – на хлопчика, а у Тернівському – на дорослого чоловіка. Хто в цьому винен – містяни чи тварини, з'ясовувала Олена Трунова. Дивіться, який гарний пес. Я підійшла до нього лише 5 хвилин тому, а ми вже з ним потоваришували. Але не завжди знайомство з безпритульною твариною закінчиться на гарній ноті. Знайомтесь, це Микита. Незважаючи на його юний вік, плани в нього наполеонівські. Хлопчик мріє стати другим Шевченком. І в нього є усі шанси, бо він, ну, дуже бойовий. Цьому підтвердження те, що після нападу собаки Микита запевняє, навіть не плакав. Вчора я хотів його погладити, а вона мене укусила. І зашили, і навіть не больно було, навіть не чувствувала. Трапилось усе під час прогулянки. Хлопчик всього-навсього хотів погладити пса, але той відреагував агресивно. Як результат – укуси на обличчі, накладання швів та шрами на згадку про цей зловісний день. Мама тримала його за руку, і поки спілкувалися вони з сусідкою, вона його відпустила. В це час він буквально відійшов 2 метри від цієї собаки. Перед цим цю собаку гладив хлопчик. Он подошел, тоже хотел ее погладить, протянул руку, и она на него набросилась. Цей собака нападає не вперше, запевняють місцеві мешканці. Паче цієї тварини ще потрапляла пенсіонерка та це хлопча. Дитина також хотіла потоваришувати зі псом. Як результат – декілька шрамів та страх перед хвостатими. Ми були покусані, та ж собака, і 31 августа вона укусила його за спину, за голову. Подошла взяти дитину за руку, а він то ли іспугався, я не знаю. Може бути, знаєте, собаку часто били, і, ну, може бути, з-за цього. Та є й ті, хто запевняє, що люди самі винні, бо начебто провокують тварин. Я йшла з магазину, він прыгнув на цю собаку, от з такою палкою. Катався на ній, як на лошаді, бил її і камні в рот кидав. Собака виїжджала, піщала. А ось у Саксаганському районі біля 35-го ліцею трапилась схожа історія. Богдана повертала зі школи додому, побачила собаку з цуценятами. Звичайне бажання сфотографувати тварину призвело до її агресивної реакції. Ну, вона почала мене кусати, я швидко, ну, щоб вона не ногу кусала, а я їй дала швидко, ну, вона почала кусати портфель, потім вона забрала портфель і відійшла. Ну, потім і тітя підбіжала, і дворнику. Дитину одразу повезли в лікарню, де провели вакцинацію. Як запевняють родичі, після цього інциденту собаку одразу забрала якась служба. Цю собаку вже увезли, приїхали служби і увезли цю собаку. Ми дуже просимо служби відкликнутися, щоб нам знайти цю собаку, щоб ми могли за нею пронаблюдати 14 днів. Біля 35-го ліцею місцеві мешканці добре знають цю тварину. Кажуть, та нещодавно народила цуценят. Після цього оскаженіла. За останній час нараховують аж 6 випадків нападу її на дітей. У нас вчора в нашому дворі покусали 6 дітей. 6 дітей. Только за то, что подошли посмотреть. Не близко подошли, далеко, потому что боятся, она поднимает верхнюю губу, щерится на них. Найкраща ситуація є у Тернівському районі. Як повідомили містяни, на чоловіка також нещодавно напав собака та покусав ногу. За словами медиків, головне в такій ситуації – одразу простерилізувати рану та миттю примчатись до лікарні. В зависимості від характеру повреждень буде виконана первична хірургічна обробка, то ли це буде ісечення краю, в рани, наложення первичних швов і назначений екстрений курс профілактики стовбника. Після нападу постраждали ще 2 тижні перебуває під наглядом медиків. Якщо у нього підтвердять діагноз КАС, то на хворого чекатиме ще 7 курсів вакцинації. Отже, судячи з кількості нападів собак на людей, можна сміливо сказати, у Кривому Розі ця проблема стоїть гостро. Можливо, якщо б міський притулок для тварин нарешті запрацював, кількість постраждалих могла бути в рази менше. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. 5 років з дірявим дахом. Саме так живуть містяни на вулиці Штерівській. У квартирах неприємний запах та вогкість, а тиньк падає прямісінько на голову. Мешканці писали купу заяв, зверталися до керуючих компаній, але все марно.
Люди втратили всіляку надію та почувають себе непотрібними. Поспілкувалася з ними Олена Кияшко. З кухні починає вже до сали. Ото ж там видно на кухні дірка, там шихвір, потолок протікає, почало з кухні, а тоді в коридор і вже йде до цієї кімнати, так називаємої зал. Оце останній дощ ішов, то теж воно промокло, висохло вже, підсохло і падає. Тиньк, що сиплеться на голову серед ночі, тріщини на стінах, через які свище вітер, та затоплені кімнати. Саме так протягом багатьох років змушені жити мешканці аж трьох будинків на Штерівській вулиці. У мене оце така біда. Сильно тече криша. Почалося зразу з кухні. А тепер вже я прийшла якось, як дощ сильний пішов, то і в коридорі, тече, все затечено. А вже в общому коридорі так тече обще річкою. Люди з острахом чекають сезону дощів. Адже коли лє як із відра, то не знаєш, куди подітися. Ріками тече через дірявий дах аж до першого поверху. А з усіх боків по стінах потоком хлеще вода. Тільки встигай змінювати відра. Протягом 5 років проблема у нас із покрівлями будинків. Уже дійшло до того, що вже підставляємо відра, підставляємо різну посуду. Уже з другого етажа іде на перший етаж по стінах, уже змиває всю побілку. Постійна волога, миски з водою, а вимикачі не працюють. У квартирі наче на вулиці під дощем, а одного разу взагалі зайнялася проводка. Антоніна вчасно зреагувала, тому врятувала життя собі та сусідці, яка завітала в гості. У нас перед цим була заміна електропроводки, тому що дім 68-го року. У кухні коротнула проводка і зайнялося плам'я, зайнялася обоїна і пішов верх. Я швидко зреагувала, виключила. Керуюча компанія «Уют» від ремонту не відмовляється. Найбільше скарг отримують від мешканців 33-го будинку. Тому пообіцяли провести ремонтні роботи. В планах виконати їх у 4-му кварталі. Кошти невеликі, але зібрані, тому частково зможуть відремонтувати покрівлю. Три будинки по вулиці Штерівській. Вони мають шиферну покрівлю. Шиферна покрівля за період з 2013 року по теперішній час не ремонтувалася. Будинки маленькі, ці будинки не спроможні сплатити великий ремонт покрівлі. Нами на теперішній час взято накопичення коштів по цих будинках. Небайдужі люди знайшлися, допомогли правильно оформити необхідні документи та порадили подати заявку на участь у конкурсі «Громадський бюджет». Кажуть, це може вирішити проблему. Мы помогли с Юрием Алексеевичем Цюпой создать документы для предоставления управляющей компании, где управителем является Сильвестров. Люди приходили уже с документами готовыми. И после этого мы медленно планируем разработать еще один план по предоставлению документов в горисполком, попасть на какие-то теплые кредиты. Часткова заміна покрівлі не надто покращить ситуацію, тому єдиний вихід – затвердження проєкту у громадському бюджеті. Олена Кияшко, Віталій Кваша, Перший міський. Знайшли людину у воді у Саксаганському районі. Подружжя під час прогулянки вздовж річки Саксагань знайшло труп чоловіка. На місце події швидко прибули патрульні та слідчо-оперативна група Саксаганського відділення поліції. За попередньою інформацією, тіло чоловіка пробуло у воді близько 3 днів. Загиблим виявився місцевий 36-річний Безхатченко. На трупі виявили тілесні ушкодження. Деталі смерті чоловіка встановлюватимуть правоохоронці. І ще одна смерть. На Північному ГЗК загинув працівник. 21 вересня на території рудозбагачувальної фабрики №1 трапився нещасний випадок. За інформацією прес-служби підприємства, електромонтер підрядної організації вийшов з приміщення на ґанок, який був у аварійному стані. 53-річний чоловік впав з 4-метрової висоти.
Він отримав забій головного мозку, шийного відділу хребта, кісток, а також численні перелами ребер. Чоловіка госпіталізували до 7-ї лікарні, там він помер. Цей факт внесуть у ЄРДР за статтею 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки при виконанні робіт із підвищеною небезпекою». Около 11 часов электромонтер подрядной организации вышел из помещения участка РОВ и на крыльцо, на площадку. И в результате то ли обрушения, то ли крушения этой площадки он упал, ударился головой. Вызвали скорую, отвезли 7-ю горбольницу, но, к сожалению, он скончался. Нагадаю, 18 вересня на дробильній фабриці центрального ГЗК з 15-метрової висоти впав працівник. Чоловік отримав несумісні з життям травми. Намагалася накласти на себе руки. Вночі 20 вересня студентка Криворізького вузу вчинила спробу суїциду. Мешканка Алжиру вчилася на 4-му курсі Криворізького національного університету. Інцидент трапився у гуртожитку на вулиці Героїв АТО. За попередньою інформацією, 22-річна дівчина відпочивала у компанії студентів, а потім вийшла з кімнати та порізала собі вени. Її знайшли на підлозі у непритомному стані. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Правоохоронці надали студентці першу допомогу, а медики швидкої відвезли дівчину до лікарні. Поліція та адвокати – кроки до співпраці. 21 вересня у стінах Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ відбувся круглий стіл між поліцейськими та адвокатами міста. Зустріч ініціював Криворізький відділ поліції. Правозахисники та поліцейські зібралися, аби у конструктивному діалозі обговорити перспективи подальшої співпраці та розробити певний алгоритм взаємодії між слідчими та захисниками у кримінальних провадженнях. Сьогодні семінарна рада з приводу взаємодії працівників Національної поліції та адвокатів. Обговорюються проблемні питання, реалії сьогодення і перспективи вирішення цих проблемних питань і напрямів роботи, напрацювання на майбутнє. Ініціювали цю зустріч представники Національної поліції. Нагадаю, 13 серпня правники Кривого Рогу влаштували мирну акцію, причиною якої стало побиття адвокатки Оксани Рагозіної. Тоді Рада адвокатів Кривого Рогу звернулася до поліції, аби ті проконтролювали хід розслідувань за фактами побиття правозахисниці та перешкоджання її професійній діяльності. У поліції адвокатів почули та перекваліфікували справу з умисного нанесення легких тілесних ушкоджень на погрозу або насильство щодо захисника чи представника особи. Відкрили сезон. У Палаці культури Карачуни розпочалися заняття. Ювілейний 60-й сезон стартував з великого концерту. Цьогоріч він нарешті пройшов у відремонтованому приміщенні. Сцена, фоє, нова апаратура, зручні крісла, освітлення і європейський сквер ззовні. Все це стало можливим завдяки масштабному проєкту криворізького нардепа Костянтина Усова. Навіть у мерії відзначили ремонтом задоволені. Про грандіозні зміни – далі у матеріалі. Творчих колективів і 60 років роботи. Ось так у відремонтованому Палаці культури відкривають ювілейний сезон. Зовні відновлений фасад, вікна, двері та сквер європейського зразка. Всередині нова сцена та гарне фоє. Ініціатором такої масштабної реконструкції став криворізький нардеп Костянтин Усов. У мерії ремонтом Карачунів задоволені. Це був міський проект, а кілька років тому дах зробила саме мерія. Сидіння, криша, освітлення. Апаратура, ну, новый дворец. Вы посмотрите и другие залы, которые в скором будущем откроются. И уверен, что и не придется нам, чтобы наши коллективы были в других школах. Потому что
Коллективы, 11 творческих коллективов, просто прекрасные. Зразково-показовий колектив «Шапіто», якому більше 20 років. Народний вокальний ансамбль «Рідні наспіви» та народний артист України Володимир Полубоярцев співають наживо. Адже тепер нова апаратура це дозволяє. Протягом року це безумовно після того, що тут було і що це тут зараз відбувається, і наскільки задоволені діти, і батьки, і колективи творчі, то це безумовно різниця дуже велика. Я гадаю, що цей палац культури сьогодні стане яскравим осередком, і в них є стимул для того, щоб розвиватися, щоб творчі нові плани, задуми, і щоб вони всі в них втілювалися. Дуже велике задоволення. Масштабний проект Костянтина Усова підтримав губернатор Дніпропетровщини Валентин Резніченко та допоміг грошима з обласного бюджету. В деяких приміщеннях ремонт ще продовжується. Підрядників змушують виправляти недоліки, бо в команді Усова звикли все робити на совість. Команда Костянтина Усова вимагає від будівельників тільки високої якості робіт. Треба зробити систему відеоспостереження для безпечних прогулянок у сквері. Потрібно встановити грати на вікнах першого поверху. Бо палац культури – це будівля для дітей, і вона повинна бути не лише гарною, а й безпечною. Сам нардеп Усов на відкритті сезону бути не зміг. У Верховній Раді пленарний тиждень та виступ президента. Зокрема, обговорювали важливі питання обороноздатності країни та ситуацію з Кримом. Юлія Ємельянова, Ганна Штонда, Миколина Чепуренко, Перший міський. Розтяжка, пластика тіла та жага до перемоги – все це дозволило 9-річній акробатці Дар'ї Бондаренко вибороти перше місце на нещодавній європейській першості у Словаччині. Юна містянка обійшла іноземних суперниць і заслужено посіла переможне місце у своїй віковій категорії. Олександр Фіфілаців поспілкувався із чемпіонкою та побував на тренуванні акробатів. За цими, здавалося б, легкими та невимушеними рухами стоять дні та роки завзятих тренувань та постійне гартування тіла. У свої 9 років Дар'я активно бере участь в змаганнях у різних містах України. З останніх звитяг – золото європейської першості в сусідній Словаччині у своїй віковій категорії. Конкурентки були з Росії, були з України, одна дівчинка зі Словакії. Були вони теж сильні, у них теж є награди. Но я показала себя лучше и победила. В прошлом году я тоже была в Словакии и стала чемпионкой Европы. Задля здобуття перших місць Дар'я разом із подружками щотижня, як мінімум, тричі займається в залі. Під час підготовки до виступів на чемпіонатах часто тренується щодня. І з кожним роком інтерес до цього виду спорту в містян зростає. Інтерес зрос у дітей, дівчаток, і в тому числі і мальчики участвують в соревнованнях. З кожним роком росте рівень складності. На заняттях акцент у нас, звісно ж, общая физическая подготовка, растяжка, которая очень нужна в выполнении элементов на пилоне и на кольце воздушном. И, конечно же, отрабатывание основных элементов, которые выполняются на спортивных снарядах. Фізична підготовка є головною умовою для успішного опанування складних акробатичних прийомів та трюків. До кожної дитини підходять суто персонально, задля розкриття прихованих талантів. Це професіонал свого діла з великої букви. В кожного дитина і в кожний номер вона вкладає душу. Коли ти горіш своїм ділом, живеш своїм ділом, тоді і достигаються такі результати. Отклик йде сумасшедший, діти її обожають, з радістю бігуть на тренировки. Есть у нас детки, которые каждый бы день занимались, если бы можно было, да, и в школу не ходили. Ну, то есть дети ее любят, и родители тоже. Зараз у Дар'ї та її подружок багато планів на майбутнє. З найближчих – поїздка на змагання до Києва. Олександр Фефілатів, Роберт Сіваков, Перший міський. Фізичні вправи замість вулиць. У 8-й школі відзначили День спорту. Для закладу це традиційне свято, яке відбувається щорічно. Аби привітати дітей, до школи завітали депутати та ветерани спорту. Вони відзначили, що у місті ряди тих, хто захоплюється фізичними вправами, постійно поповнюються, а здоровий спосіб життя стає все більш популярним.
Восьма школа славиться своїм спортивним духом. Учні займаються плаванням, легкою та важкою атлетикою, футболом, хокеєм на траві та дзюдо. Тому нинішньому святу дуже радіють. Беруть участь у ньому всією школою – і учні, і вчителі, і навіть адміністрація. В восьмій школі сьогодні відбувається свято спорту. Спорт – це дуже добре, це дуже гарно. Побачив гарний надпис «Спорт замість вулиці» – абсолютно згоден. Я прийшов саме для того, щоб привітати і дати натхнення тим, хто ще не зрозумів, що спорт – це більше життя, чим вулиця. Нагадаю, що 2016 року школа номер 8 отримала справжній новорічний подарунок. У ній повністю реставрували спортивну залу, оновили стіни, замінили покриття підлоги. Все це завдяки команді Костянтина Усова, яка виділила кошти на капітальний ремонт. Тепер діти відчувають переваги занять в оновленому залі. Адже у школі навчається майже 1000 дітей, серед яких доволі багато спортсменів. Тому ремонт був дуже важливий. Таким побачили цей день журналісти першого міського. У суботу не пропустіть підсумки тижня з Юлією Ємельяновою. Все найцікавіше за останні 7 днів. І на цьому на сьогодні ставимо крапку. У студії працювала Наталя Болдинська. Гарних вам новин і до зустрічі.